Всім привіт! Ну що ж, друзі, прийшов час поділитися своїми спостереженнями, міркуваннями, враженнями на рахунок екструдованого корму і екструдера ЕКГ-100, який ми придбали в Техномашстрой, як хто пам'ятає. Хто не пам'ятає або не знав, не бачив, не чув, ми залишимо посилання на компанію Техномашстрой і попередні відоси з оглядами даної моделі екструдера в описі під даному відео і в першому закріпленому коментарі під даним відосом. З моменту купівлі пройшло, я не пам'ятаю, вже більше місяця, напевно, а то й півтора. Це треба подивитись, уточнити, але, в принципі, не суть. На сьогоднішній день ми зробили ним приблизно, десь 2-2,5 тонни. Приблизно так, думаю, не більше 2,5 тонн. За цей час середня продуктивність його складає 90-100 кілограмів в годину. Зернової суміші, яка складається з 70% кукурудзи, 15% ячменю і 15% пшениці. Якщо обробляти, працювати самою кукурудзою та пшеницею, виходило навіть в деяких випадках не наче і 110 кілограмів. Але то таке діло, погрішність завжди є, тому не будемо наполягати на більшій продуктивності, ніж сказано в технічних характеристиках. Соточку він свою, в принципі, робить, нам від нього більше нічого і не треба. Чому саме така суміш зернових? Тому що при такій суміші виходить ось таке, як ви бачите на камері, жовтеньке, красивеньке. І зараз покажу. І пухкеньке. Якщо розламати його, однією рукою трошки незручно, спробую зараз отак. Давай, зводься, опа. То всередині самого цього стержня є пори, такі самі, як і в паличках, які ми купуємо в магазині, в кукурудзяних паличках. Як була більш прохолодна погода, мороз, ми працювали тільки з зерном, з такою сумішю, яку я вам назвав раніше, тобто 70 кукурудзи, відсотків 15 пшениці і 15 ячменю. Зараз на дворі вже плюс 15, плюс 18. І дана суміш без додаткового зволоження починає підгорати в екструдері. Тобто є запах горілої сировини такої, некрасиве це все діло. Ми на заколот, виходить, 50 кілограмів у сумі, додаємо від літра до 1,5 літра води. Настоюємо це все діло з півгодини. Як саме, зараз, думаю, краще показати. Ось так от, в бетономішалці це виходить. Все відбувається, засипаємо те, що треба по суміші, по відсотках. І потім вмикаємо, при обертанні додаємо воду. Воно обертається, друга треться і зволожується все зерно. Тобто, щоб ви розуміли, ось бачите, на руках зерно застається, ось воно тримається, достатньо сире. Але, в принципі, як воно постоїть тут 15-20 хвилин, вода, частина випаровується, скажімо так, в повітря, частина впитується, всмоктується зерном самим. І на виході ми отримуємо той результат, який ми тільки що споглядали. Значить, що у нас по своїм враженням, я думаю, зараз краще пройти до представників тих, хто їдять це все діло, і показати вам. А поки що розповім за враження взагалі, що стосується свиноматок. Значить, раніше у нас, ви знаєте, які у нас вольєри для свиноматок окремі, індивідуальні. І коли давали замочену дерть, то, по-перше, які плюси порівняно з звичайною дертьою у даного екструдованого корму? Якщо свиня не доїдає, він у вас не закисає в кориті. У нас зі свиноматками були такі проблеми, що якщо свиноматка не доїла зранку, то до вечора воно вже буде підкисати і приходилося вичищати корита, чистити, відносити оцим більшим,
вони тут уже, як то кажуть, виїдали. Але знову ж таки, якщо не кисле, тільки, як то кажуть, таке, щось на те схоже. Якщо закисало, приходилось взагалі курям віддавати, це втрати взагалі, я ж кажу, самі подумайте, скільки ж зараз коштує зерно і все. Значить, що по далі? Даємо ми два рази в день, ну взагалі три рази в день оцим здоровим даємо. Два рази в день більші норми даємо зранку і з вечора, а в день, от в обід, десь в першій годині дня, ну, приблизно 20% від загальної цієї норми. Ну трошки, перекусить їм, як то кажуть. Також у воду додаємо сіль. 0,3% від загальної кількості води. Буває, коли кожен день даємо, буває, коли через день, ну, тобто, щоб не пересолити, як то каже. Ось бачите, тут навіть в кориці зараз залишки залишилися в екструдованого корму. Свині лежать, я ось прийшов, балакаю, якби вони були голодні, ми коли перевіряли це все діло, як вони не доїдали, ми давали мало, то вони вскакували, зразу кричать, починали і просити їсти. Зараз же ж вони, ну так, ну підійшла вона, ось похрюкала на тому і все. Остальні всі лежать. Тобто масової істерії якоїсь там немає. Всі лежать ось взагалі, свиноматки відпочивають. Тобто тут все нормально. Тепер що у нас? Про збереженість корму поговорили, що він не закисає. Тепер по відгодівлі, взагалі по ефекту. Значить, що можу сказати на 150% з впевненістю? Те, що привіз не гірше, ніж від звичайної дерті, сухої, замоченої, як ми кормили. Ми перепробували достатньо багато і добавок, і варіантів годування, і всього. Тобто не гірше, ніж при годуванні дертьою привіз іде. Тому що оці ось тут у нас їх 7 штучок, ну троє всерединки. Раніше вони, як ми починали кормити екструдером, то вони ставали всі семеро в це корито, вміщалися. Зараз вони не вміщаються, зараз два штуки не вміщаються в корита, тому ми підсипаємо в те дальнє, в якому лежить отой чортулейон, який вже майже готовий на здачу йти. Ось, що по посліду? Значить, правда те, що менше стало його, менше навозу стало, набагато менше, я не знаю, ну в декілька разів так точно. Раніше ми проводили вичищання, ну раз у два дні, по-моєму, ну да, щось таке, отут саме, на оці три вольєри, раз в декілька, ну по-моєму, раз чи в два, чи в три дні. Зараз раз у 10 днів ми заходимо, ну частіше вичищаємо сечу, тобто більше стало сечі, ну вони ж більше водички п'ють, тому що корм все-таки сухий, тому більше сечі стало. А твердого посліду, як то кажуть, набагато менше. Отут теж таке діло. Також при огляданні поверхневому самого цього посліду не спостерігається, як раніше спостерігалося, битих половинок, там цілих зернин, якщо десь там ДКУ пропустило, чи там в решеті дирка, чи ще щось, де яка зернина попала, зараз цього діла всього немає. Все перетравлюється, тобто, ну, ясна справа, що палички, вони ж без цільного зерна там виходять, тому тут якість переробки теж на високому рівні. Значить, ми ж їх кормимо, не тільки паличками, так, і сінця даємо там від корів, залишки, що там цей залишається. Сіло здавали, коли був ще, помийців підливаємо, травленням все нормально, тобто ніяких там рідких, як то кажуть, випорожнень, нічого немає, все нормально, свині почувають себе нормально, якби ніяких різких змін в погану сторону не спостерігається після того, як ми почали годувати саме екструдованим кормом. Ось, значить, що ще? Ну, за запах, як то кажуть, не буду розказувати, як всі розказують. Запах не наче той і залишився свинячий. У свині тільки добре сало на смак і на запах теж. А м'ясце так взагалі бомба. Як приливали Славутича, так взагалі було супер. Так що так от, що можна ще сказати? Ну, в принципі, по факту, я сказав те, чому 100% впевнений, щоб не наганяти тут, як то кажуть, казок, там якихось додаткових
фактів, які важко перевірити, чи ми не перевіряли. Те, що ми зараз перевірили, це я і по суті сказав в даному відео. Штука, в принципі, нормальна. Ну, по електроенергії не наче здається більше крутиш, але ми працюємо ним менше, ніж ДКУ. ДКУ я раніше вмикав десь раз в 4 дні. Тут ми зараз от працюємо декілька годин у день ним екструдером. І цей, ну, на 10 днів десь вистачає, буває, коли на 12. Також і, до речі, даємо і коровам вже ж екструдований корм. Корови додали молока. Як і сказано, в принципі, у всіх цих відосах, які більш-менш розповідають про користь екструдованого корму. Ну, прямо не скажу, що там в літрах прямо супербомба, ну, замітно, замітно. Мама сказала, що помітно додали. Так що так, от так, це сказав. Ну, в принципі, отакий от наш відгук. Ця штука має право на життя. Так, вона не дешева, так, електроенергію хаває. Але ціна зерна, ваш час, в принципі, коштує далеко не дешево, ну, я так вважаю. І тому ми вирішили спробувати дану махіну на собі. Значить, на цьому, в принципі, можна завершувати. Якщо там щось буде цікавого, там, чи щось неординарне, то я розкажу. Отак, основні факти, які, в принципі, цікаві. Цікавили багатьох людей, я думаю, я на питання відповів. Якщо ж ні, якщо на щось не відповів, будь ласка, задавайте питання, я відповідаю на коментарі і відповім, якщо не сказав щось у відео, там більш докладніше або щось незрозуміло. Так що так, от дякую за перегляд. Екструдер має право на життя, в принципі. Всі посилання на виробника Техномашстрой в описі під даним відео. Ну а вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.